нас много з тобою вдома. Боже, хто це в нас перейшов на москальську мову? Державу. Ні, я продовжу. Значить, у нас вдома дуже багато ікон. У нас, можна сказати, цілий іконостас. Але це ікони, такої значущої ікони, символічної для нашої сім'ї, в нас нема. Я її вишила. Тут енергетика сотні і сотні дітей і людей. Підніміть, будь ласка, хто вишивав цю ікону? За нашого онучатка. Данька теж. Так, нема американців, нема наших дітей, які зараз на кораблях. Вони як тільки потрапили в Барвінок і знали про цей сюрприз, що хлопці, що дівчата всі вишивали. Щоб оцю ікону з цією енергетикою назавжди-завжди була. Чи в хаті, чи на роботі, я не знаю. Але це святоє, ікона святої покрови. Щоб ця ікона, щоб цей святий покрів покривав усіх наших дітей. Від всіх наразі. Щоб слав їм тільки добро, тільки кохання і злагоду, і мир на землі. Я вас всіх люблю, як люблю наших дітей і особистих, і наших барвінчан. Хай ця ікона принесе нам щастя. Ви
Народ і всім оцим доводиться керувати.